Land Rover. Безумовно, бренд, який слід вважати своєрідною легендою. До часів Toyota Land Cruiser і Nissan Patrol саме продукція цього британського виробника широко використовувалася дослідниками в дослідженні найскладніших куточків Африки, Південної Америки та Азії. Land Rover і, зокрема, знаменитий Defender також широко використовуються збройними силами багатьох країн і до сьогодні. А розкішний Range Rover, безумовно, можна вважати досить цікавою альтернативою конкуруючим позашляховикам від Mercedes і BMW. Однак мало хто знає, що роками британська марка також випускала вантажівки з двигунами під кабіною. На початку, однак, варто навести коротку довідку з історії появи назви Land Rover. Сьогодні поява цього ролика є в підтримку компанії Bernoulli Гідравліка. У них також діє промокод PABO на усю їхню продукцію. Всі деталі дивись в описі під відео. Хрещеним батьком британської марки став американський Jeep Willys, який масово постачався Великобританією під час Другої світової війни. У 1947 році компанія Rover вирішила розробити подібний автомобіль, який мав використовуватись в основному в армії та сільському господарстві. А вже через рік було запущено серійне виробництво. Ранні моделі Land Rover під назвою Series відрізнялися розширеними передніми крилами та заглибленою решіткою радіатора. Цей стилістичний аспект був змінений лише в 1983 році з прем'єрою Defender. Важливою датою в історії компанії є також 1970 рік, коли на ринок вийшов розкішний Range Rover. Характерною рисою бренду завжди була універсальність, про що свідчить той факт, що сама серія 2 пропонувалась в понад 100 варіантах. Однак у пропозиції Land Rover не було автомобіля, здатного перевозити більші вантажі. І щоб виправити це, у 1962 році була випущена невелика вантажівка під назвою Forward Control S2A. Весь автомобіль базувався в основному на стандартному Land Rover 109 серія 2A, з якого серед інших було запозичено раму, шасі та 11-дюймові барабанні гальма. Однак, на відміну від свого меншого побратима, який мав стандартне для легкових автомобілів і позашляховиків компонування капота, Forward Control отримав більш коротку кабіну, розташовану над двигуном, яку додатково максимально зсунули вперед для збільшення вантажного простору. Сама кабіна, хоч і здавалася оригінальною, насправді складалася з частин менших Land Rover, зокрема передніх фар, дверей та розділеного лобового скла. Колісна база цієї незвичної вантажівки становила 276 см, а порожня вантажівка важила 1910 кг, забезпечуючи корисне навантаження 1,5 тонни. Варто додати, основним двигуном вантажівки Land Rover був 2-літровий 4-циліндровий бензиновий двигун. Двигун з'єднувався з 4-ступінчастою механічною коробкою передач, яка передавала привід на всі 4 колеса. Крім того, для експортних ринків пропонувався 6-циліндровий двигун об'ємом 2,6 літри. Незабаром виявилося, що вантажівка Land Rover не надто вдалої конструкції, а список недоліків справді довгий. Перш за все, проблема полягала у великій вазі, що призвело до занадто малого корисного навантаження. Бензинові двигуни 2-літрові не забезпечували достатньої продуктивності, а більші двигуни 2,6 відрізнялися високою ненадійністю і складністю в обслуговуванні. Незважаючи на великі габарити, радіус повороту Forward Control становив колосальні 14 метрів, а барабанні гальма мало вплинули на ефективність. Крім того, мости виробництва Rover і 34-дюймові колеса виявилися не дуже міцними. Не дивно, що за 4 роки було випущено всього 3193 екземпляри версії S2A, з яких тільки 5 були з дизельним двигуном. Незважаючи на це, невелика вантажівка Land Rover знайшла застосування в цивільному секторі, а багато з них навіть потрапили до пожежної частини. Через зазначені вищі недоліки в 1966 році був представлений дещо вдосконалий варіант Forward Control S2B,
який відрізнявся від свого попередника в основному новими, більш міцними мостами лондонської фірми ENV, модернізованими передніми стабілізаторами поперечної стійкості та ресорами заднього моста, встановленими над його корпусом. Використання нових осей також змусило продовжити колісну базу рівно на 1 дюйм. Це сталося через те, що деталі ENV були настільки великими, що вони вдарялися в масляний піддон двигуна. Крім того, було дещо змінено кілька стилістичних моментів, лінійка двигунів залишилася колишньою. Загалом до 1972 року було виготовлено 2305 одиниць варіанту S2B. Багато з яких були у спеціалізованих версіях, які характеризувалися, наприклад, більшою кабіною або додатковою третьою віссю. Здавалося б, після такого провалу британська марка припинить будувати вантажівки і зосередиться лише на більш легких позашляховиках. Однак цього не сталося. У той час, коли випускалася модель S2B, британська армія шукала автомобіль, який би виконував роль артилерійського тягача і транспортера боєприпасів для гаубиць. Так, у 1972 році почалося виробництво Land Rover 101 Forward Control. Число 101 означало подовжену колісну базу до 101 дюйма, а через вантажопідйомність рівно 1 тони автомобіль отримав прізвисько Land Rover 1 тона. Теоретично, з точки зору корисності, 101 був гіршим за своїх попередників, але для тієї ролі, на яку він розраховувався, такої низької вантажопідйомності було достатньо, а малі габарити вантажівки дозволяли легко транспортувати її по повітрю за допомогою вертольота. Додатковою перевагою став пристойний 3,5-літровий бензиновий двигун Rover V8. Ще однією новинкою стала 4-ступінчаста коробка передач, перенесена безпосередньо з люксового Range Rover, яка передавала потужність на постійний привід 4х4 з блокуванням міжосевого диференціала. Крім того, транспортний засіб мав коробку відбору потужності, яка використовувалася для приводу коліс причепа. Деякі версії також отримали екрановану електронну установку, стійку до води. Таким чином, незважаючи на свій сирий характер, 101 Forward Control порівняно зі своїми попередниками виглядав як Rolls-Royce, поставлений поруч з Morris Marina. Саме маленьке, не дуже красиве авто, на яке скинули піаніно на Top Gear. Британська вантажівка була не тільки дуже довговічною, але й демонструвала чудові позашляхові якості. Не дивно, що його використовували для багатьох завдань. Крім артилерійського тягача, він також служив санітарним транспортом або платформою для транспортування зенітних систем. Крім Великобританії, близько 50 Land Rover 101 також використовувалися Збройними силами Австрії. Цю вантажівку оцінив і Голлівуд, адже вона знялася у фільмі «Суддя Дредд» із Сильвестром Сталлоне в головній ролі. Оскільки дія фільму відбувалася в далекому 2139 році, вантажівці надали футуристичного вигляду. Варто зазначити, що Land Rover 101 ніколи не продавався на цивільному ринку, хоча іноді його можна було придбати в рамках перепродажу надлишкової армійської техніки. Хоча виробництво моделі 101 завершилося в 1978 році, останні екземпляри прослужили до початку 1990-х років. Тим часом британська армія почала пошуки наступника, і Land Rover знову вирішив розробити військову вантажівку. Слід зазначити, що на це рішення вплинула реструктуризація компанії в 1980-х роках, під час якої було створено відділ з будівництва спеціалізованих транспортних засобів і амбіції британців розробити вітчизняного конкурента німецькому Юнімах. Це означало, що нова конструкція також буде запропонована на цивільному ринку. За таких обставин у 1985 році почалася робота над проєктом під назвою «Ліан». Основою для всієї конструкції став знаменитий «Дефендер» у варіанті 110. Однак у порівнянні з оригіналом було зроблено кілька змін. Зокрема, посилена рама з більш товстої сталі, унікальні подвійні задні листові ресори, що забезпечують корисне навантаження 1,75 тони і нові віссі, ширші на 30 см. Сама кабіна досить просторого, але сучасного дизайну, виконана зі склопластику, встановленого на просторовому каркасі зі сталевих труб.
Цілковитою новинкою вантажівці Land Rover стало те, що кабіна отримала петлі, завдяки яким її можна було нахиляти. У старших Forward Control такого рішення не було, тому обслуговувати ці машини було досить проблематично. При проектуванні Ліаму ніколи не звертали увагу на естетику салону, тому кабіну обробили пластиком і гумою. А багато елементів перенесли прямо з легкових автомобілів Rover, таких як Austin Metro і Austin Montego. Хтось може вважати це недоліком, адже якість британських легкових автомобілів можна було порівняти з тодішніми FSO. Проте, якщо дивитися об'єктивно, така процедура істотно знизила витрати. Що стосується приводу, то знову використано 3,5-літровий V8 Rover, який чомусь ослабили до 110 кінських сил. Двигун працює в парі з 5-ступінчастою механічною коробкою передач LT85 і постійним повним приводом. Land Rover побудував близько 11 прототипів, які були відправлені до Міністерства оборони Великобританії для випробовувань у надії виграти контракт. Дослідження виявили багато недоліків Ліама. Перш за все, підвіска з гвинтовими пружинами і високий центр ваги зробили вантажівку дуже нестійкою при русі по бездоріжжю. Іншим недоліком був бензиновий двигун, який не тільки забезпечував досить низьку продуктивність, але й він ще не вписувався в потреби армії в той час, коли британські збройні сили майже повністю перейшли на дизельні двигуни. У результаті в 1986 році Land Rover побудував прототип з 2,5-літровим 4-циліндровим турбодизелем, але при потужності всього 85 кінських сил. Цей агрегат не виправдав очікувань. Недоліки вантажівки Land Rover призвели до того, що британське міністерство оборони остаточно зупинило свій вибір на вантажівці Dodge 50 виробництва європейського відділення Chrysler, яка після модифікації отримала позначення RB44. Однак ця конструкція також виявилася ненадійною, тому армія вирішила просто модернізувати вживані Defender, повернувшись таким чином до початкової точки. Тим часом, без гарантованих замовлень від Міністерства оборони, Land Rover не бажав ризикувати, виводячи свою вантажівку на цивільний ринок. Тим більше, що Ліама не мав потрібного двигуна, щоб конкурувати з Юнімах. У результаті весь проєкт був скасований на початку 1988 року, і Land Rover більше не повертався до виробництва вантажівок.